Вітаю в етері телепрограма «Шахімат». З вами Тетяна Кондрашевська. Сьогодні ми поговоримо про надзвичайників Дніпропетровщини. В нашій студії речниця Державної служби з надзвичайних ситуацій у Дніпропетровській області, тренерка з першої допомоги Дар'я Гречищева. Дар'я Гречищева, речниця Державної служби з надзвичайних ситуацій у Дніпропетровській області, тренерка з першої допомоги, волонтерка та донорка. Має три вищі освіти: волонтерка загону швидкого реагування Червоного Хреста України. Навчає надавати першу допомогу в надзвичайних ситуаціях. Улюблена страва – кава зранку. Хобі – подорожі, активний відпочинок, малювання, фото. Життєві кредо – ніколи не здаватися. Дар'я, вітаю вас в нашій студії. Тож, ви маєте три вищі освіти. Починали взагалі з політехніки нашої Дніпропетровської, так? Так. Кар'єру, мабуть, теж починали з іншої спеціалізації. Як взагалі прийшли до того, що ви зараз працюєте в Державній службі з надзвичайних ситуацій? У мене так склалося, що майже усі мої освіти, вони пов'язані трішки з екстримом, так би мовити. За першою освітою я інженер-геофізик. І от перша освіта, вона мені дуже подобалась, вона пов'язана з розвідкою корисних копалин і з частими відрядженнями. Тобто не дуже офісна спеціалізація? Не дуже офісна, така, можна як сказати, романтична навіть. Геологія, нафту ми розшукували, я закінчила за цим фахом аспірантуру. І я, звісно, не думала, що буду працювати в Державній службі з надзвичайних ситуацій. Проте так склалася доля, і я дуже рада цьому, що я прийшла, як кажуть, з вулиці в цю службу і сподіваюся, що я залишусь надовго, бо це для мене найкраща робота зараз у світі. Я нею палаю. Скажіть, скільки років ви вже з надзвичайниками працюєте? Я працюю в службі з 2011 року. Я прийшла на посаду, у нас так називають, неатестовану, вільний найм, тобто я не носила спочатку погони. І у 2015 році я отримала своє перше звання лейтенанта служби цивільного захисту і очолила прес-службу головного управління ДСНС у Дніпропетровській області. А з чого починали? Були ж, звісно, не речниці одразу. Взагалі, якщо брати спочатку, можна сказати, що моє хобі стало роботою, бо я ще в школі займалася мовою та літературою, займала призові місця на олімпіадах і в Національному гірничому університеті, він тоді ще так називався, коли я навчалася, була в редакційній колегії, там, де випускали вісник гірничого університету, у нас була своя газета, і завжди от хобі було пов'язано з прес-службою, з роботою зі ЗМІ, з журналістикою, і от потім це покликання стало моєю роботою. Починала я також в прес-службі, проте не була очільницею її, я працювала в колективі прес-служби, і після цього вже її очолила. Тобто так все починалось. Дар'я, дивилась вашу Facebook-стрічку і побачила такий досить цікавий пост. Напевно, він не лише мені цікавий, бо там дуже багато коментарів, майже сотня. Головний такий філософський меседж – чи готове наше суспільство до жінок у службі порятунку? На фотографії ви в компанії ваших колег, колежанок, вірніш, і ви запитуєте, чи підтримаєте ви свою доньку, подругу або кохану, яка захоче працювати рятувальницею. Цікавить ваша думка і яких висот може досягти жінка в секторі безпеки. Напевно, ви все ж таки вивчали потім, після цього посту, коментарі, так, відповідали на щось. І, ну, загалом я досить різні думки побачила. Розкажіть. Як насправді ось це філософське питання, що відповіли вам на нього? Це така тема, чи готове суспільство?
ну, моя думка поки що не готове. Проте є гарні перспективи, гарні тенденції, бо не так давно, в принципі, стали говорити про те, що є жінки в погонах, і це пов'язано в першу чергу з військовими, які у нас захищають нашу батьківщину з 2014 року, куди жінки пішли і не мали можливості працювати офіційно на посадах військових. Так, звісно, це була велика проблема. Добре, що зараз вона почала вирішуватися. Так, от в нашій службі те ж саме. І ще коли я навчалася і працювала, я тоді не казала гендерна рівність, гендерні питання, проте були ті ж самі проблеми. От коли я закінчила свою першу спеціальність, отримала освіту з червоним дипломом, з відзнакою, я не мала можливості поїхати працювати в геологічну експедицію через те, що я була жінкою. Бо там вона була пов'язана з важкими умовами праці, з тривалими відрядженнями, там, з вахтовим методом роботи, де були 99% – це чоловіки. Хоча а жінки... ви готові були туди їхати? Я готова була, я цього прагнула, я хотіла. І мене так, можна сказати, бісило, що я не можу, я гарно закінчила, я маю там знання, мені це подобається. Ну, я не можу. От сказали, не можу, не беремо жінок, у нас не дозволено. І в службі порятунку до кінця 2017 року також були обмеження на певні професії. Був у нас наказ Міністерства охорони здоров'я 93-го року, і він містив перелік 450 професій, які були з важкими умовами праці і заборонені для жінок. От в цих професіях були жінки-водолазки, жінки-пожежниці, жінки там пов'язані з роботою під землею, у нас є гірничо-рятувальний загін. І, тобто ти, наприклад, якщо ти професіонал, ти хочеш, у тебе є фах, ну, ти не можеш туди піти там працювати. А наші навчальні заклади, вони навчали і жінок, і чоловіків за однаковою програмою. Тобто насправді навчають жінок і чоловіків, начебто всі рівні, а в результаті, коли в результаті жінка фах, приходить, ну ти жінка, ми тобі пропонуємо такі-то посади, а ці для тебе заборонені на законодавчому рівні. І от у 2018 році цей наказ, він був відмінений, тобто ця дискримінація професійна, вона була відмінена, і жінки вже отримали можливість пробувати, хоча б пробувати і вирішувати самі за себе, потягнуть вони пожежницею бути чи не потягнуть, або якусь іншу роботу з цього 450 переліку професій. А насправді, якщо от дивитись на статистику, наприклад, на Дніпропетровщині, скільки жінок працює от саме в службі надзвичайних ситуацій? У нас колектив близько 3,5 тисяч рятувальників. Переважна більшість – це люди, які в погонах. І у нас є там невеличкий процент тих, хто вільний найм. От з них 10% – це жінки. Тобто 90 чоловіки, 10 жінки. І 31 жінка займає керівні посади. Ну це досить добрий відсоток, як на вашу думку? Добрий, проте є куди йти далі в цьому напрямку. Є жінки, які от щороку, цього року у нас вже є начальниці частин. Є перша дівчина, яка працює начальницею караулу в місті Кривий Ріг. Вона закінчила от вищий навчальний заклад і пішла керувати на пожежі рятувальниками, чоловіками. А для багатьох жінок це є ще, окрім цих процентів, є ще готовність моральна. Тобто жінка там може за законом піти працювати начальницею караулу, начальницею частини, а є ще психологічний фактор, чи готові чоловіки, щоб ними керувала жінка. Чи не будуть вони саботувати її діяльність, або жінці буде складно, бо завжди доводиться щось доводити. Вибачаю за тавтологію, проте от нам треба доводити. Дар'я, однак зараз, звісно, лише у 2018 році, це 3 роки тому, було відмінено цю постанову, яка забороняла жінкам працювати, так, на певних посадах. Якщо так дивитись, ви ж вже у 2018-му працювали з надзвичайниками. Збільшилась кількість жінок, які почали приходити до служби?
збільшилась. От саме на такі посади жінки йдуть, які пов'язані з ризиком, які важкі фізично. У нас стало більше жінок-спортсменок, які представляють службу порятунку на регіональному рівні, на державному рівні. А це наші, у нас є пожежно-прикладний спорт і найсильніший пожежно-рятувальник. Це з американським форматом Firefighter Combat Challenge, пов'язане з тим, що там підняття постраждалих, які там вагою майже 80 кілограмів. Вони тягнуть рукави, які також важать там близько 100 кілограмів. І от жінки кидають виклик чоловікам і змагаються на рівних, тобто збільшилось. Є, я вважаю, що є суттєві такі покращення. Ну, звісно, це не швидкий шлях, але треба по ньому йти. Дар'я, ви мені так на початку ефіру розповідали, що ви проводили з дітьми таке обстеження, так би мовити, виявляли, як вони мислять. Так. Чоловіки, жінки, хто має обіймати які посади. Розкажіть і покажіть. Це у нас був такий, щоб глядачам було видно, проєкт. Тут написано на малюнку. Це пожежник, його звати Іван, і він рятує маленьку дитину. А ви можете на мене показувати, оператори також покажуть, збільшать трошки. Оце Іван. Це так діти це бачать Іван. Нашу службу. А ще у нас є Олександра. І вона також працює пожежницею. Тобто і ось вона жінка є. Так, і рятує жінку від вогню. Щоб було зрозуміло, це ми вирішили перевірити нас, наша ментальність і наш світогляд формується з дитинства, і ми пішли до початкової школи, до 3 класу. Діти не знали представники, яких ми служб, були представники поліції, служби порятунку і Національної гвардії. Ми попросили просто дітей намалювати, як вони бачать представників цих професій в погонах. І діти намалювали, і от з 28 малюнків лише на 4 були зображені жінки. А після цього до них вийшли жінки у формі, і ми запитали дітей, а ви навіть уявляли, що в цих професіях можуть бути жінки? І вони були дуже здивовані, в них так горіли оченята, вони фотографувалися, запитували дівчата і хлопці. Тобто вони самі зрозуміли, що вони не завжди бачать і сприймають, що на цих роботах також є жінки. А вони можуть розглядати цей шлях, бо після нас буде там нове покоління, і вони вже будуть мислити по-іншому. Ну, я на це сподіваюся. Так, звісно. Насправді зараз у підручниках вже мають малювати чи малюють вже, я точно не впевнена, але й чоловіків і жінок на ось таких незвичних, начебто, професіях для жінок. Я думаю, що час іде і все буде потрохи змінюватися. Ну, то можу сказати, що для мене, ну, я вже доросла людина, коли прийшла, я ж працювала в цій службі, і був таким откровенням, що ми самі не показуємо роль жінок, ми завжди як на другому плані. От коли людина телефонує на 101, вона чий голос чує? У нас жінки. Переважно це голос жінки, бо у нас там 90%, навіть більше диспетчерок – це жінки. А обличчя ми показуємо чоловіче. І ми взяли участь в такому проєкті, він був пов'язаний більше там для ЗМІ і для реклами, як от гендерно збалансований портрет в рекламі. Ми подумали, що дійсно треба показувати внесок жінок, бо у нас їх багато. І вони на різних напрямках працюють, і вони роблять великий вклад в безпеку. І ми зробили такий інформаційний проєкт, фотопроєкт, який назвали, що «Сміливість не має статі». Що дійсно, коли ми кажемо сміливість, це може бути як про жінку, і так і про чоловіка. І ми вийшли на вулиці Дніпра, запитали у людей, чи для них принциповим, хто їх буде рятувати з пожежі, чи довірили вони своє життя жінкам-рятувальницям.
І 90% сказали, що неважно якої статі, головне, щоб це був професіонал. Лише дивно, мала важливість статі для чоловіків, для молодих чоловіків. Переважно вони казали, що та ну от ви не витягнете піаніно там на 7-й поверх, не те, що там казати вже людину з пожежі. Тобто от молодь сприймає, на жаль, жінку ще як, може, свого віку, от ще як стать, не як професіонала, а як протилежну стать. А й усі інші, в принципі, пенсійного віку люди казали, що там не важливо, у війну там жінки багато в чому робили, я там пропрацювала там керівницею, там жінки розповідали свої історії. Ну, суспільство, воно готове, це гарно, що розуміють, що не важливо якої статі, головне, щоб був професіонал і мав фізичну підготовку. Так, саме це є важливим. Дар'я, я знаю, що нещодавно Державна служба з надзвичайних ситуацій разом з громадською організацією «Гендерстрім» підписала меморандум про спільну роботу. Що це за меморандум? Це громадська організація «Гендерстрім», це, в принципі, та громадська організація, яка якраз опікується і пропагує гендерну рівність. От можна сказати, що з цієї організації і почався наш такий шлях активної от участі у вирішенні гендерних проблем і забезпеченні рівних прав для жінок і чоловіків, які працюють в службі порятунку. Ми почали нашу співпрацю ще з 2017 року, це була участь у семінарі. Після цього у 2018 ми підписали перший меморандум з цією організацією. І ціль його була дослідити, чи є у нас збалансованість і рівність при призначенні, наприклад, чоловіків і жінок на керівні посади. Як розробити такий механізм, аби запобігти харасменту, сексуальним домаганням в нашій службі, чи можуть, наприклад, і чоловіки, і жінки поскаржитися і бути почутими. І от цього року ми цю співпрацю продовжили. Результатом першої співпраці у нас був гендерний моніторинг, де досліджувала, наскільки у нас там кількість роздягалень, там жіночих, чоловічих туалетів, там скільки працює на керівних посадах жінок, скільки чоловіків і таке інше. Там оцінювала можливості взагалі. Так, типу зручність для жінок і чоловіків нести службу, чи є там жіноча форма, чи є чоловіча і таке інше. І зробили таке гендерне оцінювання, гендерний моніторинг. Нам було також дуже цікаво подивитися на себе збоку. Це було не лише наша служба, правоохоронні служби, ті, хто керується, координується Міністерством внутрішніх справ. І цього року ми продовжили цю співпрацю, підписали новий меморандум, де вже будемо співпрацювати над ефективним механізмом подачі заявок про сексуальні домагання, як от подскаржитися людині над тренінгами для керівників, ну і іншими проблемами, які щороку постають нові і нові перед нами. Одні ми вирішуємо, а інші постають. Тобто процес іде? Далі. Процес іде, ми тісно співпрацюємо, і от наступного тижня до нас приїжджає представник НАТО, який працює в місії на Україні, саме з гендерних питань, і у нас 3 дні буде присвячені от з «Гендерстрім Дніпро», з представником з НАТО, ми будемо обговорювати, які проблеми є в нашій службі, і ділитися досвідом, як цю рівність забезпечити в правоохоронних органах, в секторі безпеки, в секторі оборони. Це саме буде у Дніпрі, так? Це буде у Дніпрі, на базі нашого головного управління. Дуже сподіваємося, що це буде продуктивно, цікаво досвід тих країн почути, які вже там 30 років або більше пройшли цей шлях, бо вони також з цим стикалися. Сьогодні нікого не дивує, що там жінка-генерал керує, наприклад, якоюсь армією, або там жінки є на високих посадах, саме в погонах, і керують чоловіками, і нікого це не викликає подиву. Дар'я, от хочеться з вами ще поговорити про вашу службу, так, прес-службу, так би мовити. Якщо дивитись, так би мовити, на події, які створюються у службі з надзвичайних ситуацій, наприклад,
пропонуєте безпечні розваги на воді, підтримуєте футболістів відеороликом, проводите виставки музейні пожежно-рятувальної служби, різні акції. Загалом ось такий нестандартний підхід, як ви спілкуєтесь взагалі з суспільством. Хто вигадує ось ці всі варіанти, так от привертання уваги до вас, бо, в принципі, звісно, краще безпечними розвагами нагадати людям, що треба бути обережними на воді, так, оскільки вже сезон пляжний приходить, так. Вже прийшов. Тут досвід також показує, що коли читаєш настанови якісь, або там мораль кажуть, не роби цього, там не треба. Люди не дуже слухають, бо може це дитячі такі, та ну що ти мені розказуєш, я доросла людина, а правила дійсно елементарні, тому для того, щоб якось сколихнути суспільство, привернути увагу, ми намагаємося нашу профілактику робити неординарною, щоб люди якось з гумором до цього ставилися. І це дякуючи моєму колективу, який креативно підходить. Я завжди ініціативу підтримую і дякуючи нашому керівнику, який також багато вигадує сам і завжди підтримує якийсь нестандартний підхід. От цими вихідними ми рятували від спеки населення, поставили дві рамки, які розпилювали воду на бульварі Короленко. І діти, люди, там і дорослі, і малі бігали крізь ці рамки, усі мокрі, щасливі, бо була велика спека, такий один з найгарячіших днів. І в той час нас же ви нагадували про те, так, що треба бути безпечніше. У нас були сюрпризи, ми опитували всіх, хто знає телефон служби порятунку. Елементарне питання, проте, на жаль, багато хто не знає з дорослих. Ми дарували кульки, дарували наші прапорці, у нас грали наші на акордіонах наш дует рятувальників. І багато хто навіть там зупинявся на алейці і сидів, слухав, там хтось танцював, хто був в більш гарному настрої, фотографувалися. І наші співробітники були, тобто в такому невимушеному середовищі ми розповідали про дуже серйозні проблеми. От акція там з підтримки футболу, це в нас акцію придумав президент України, ми підтримали, і дуже круто, що наші виграли. У нас багато хто з наших співробітників грає в футбол, і наша команда головного управління сильна, і вона займає також призові місця серед силових структур. Тому ми також показали, що ми вміємо там фізично гарну форму і займаємось футболом. І ми завжди підтримуємо також ініціативи від населення. От якщо акція заходить, скажімо так, ми її повторюємо, придумуємо щось новеньке, бо там діти кажуть, а ми там хочемо, давайте щось там намалюємо. Ми проводимо конкурс малюнків для них, даруємо подарунки, там в інстаграмі нашому спілкуємося завжди і інколи. Люди вважають навіть, що ми там при службі, хоч ми працюємо до 6-ї, до 5-ї години вечора, нам пишуть 24/7, і ми стараємося відповідати, бо для нас це дуже цінно. Комунікація з суспільством. Так. Дар'я, а от, до речі, ми заговорили з вами, що багато людей не знають загалом телефону служби порятунки. А я от побачила нещодавно, кілька днів тому, якась сталася аварія, і телефон цей не працював. Як взагалі діяти? От давайте про це розкажете. Як взагалі діяти, якщо людина не може додзвонитися на 101, наприклад? Якщо не може, в які випадки взагалі, коли не може додзвонитися? Це або якісь погодні умови, або проблеми зі зв'язком, якісь глобальні, коли цю лінію або хтось там вирізав і таке інше. У нас є ще інший номер 112, по якому, якщо не працює один, то завжди працює інший. І також ми інформуємо в рідких випадках, коли не працюють і один, і інший номер, ми робимо переадресацію на міські або на мобільні телефони. Ну, це дуже рідко, таке може бути локально. Взагалі, я думаю, що ми одна з тих служб, яка найбільш оперативніше бере слухавку, і номер 112, він працює так, що ми можемо переадресувати на інші екстрені служби дзвінки людей, якщо це не наша компетенція, наприклад, потрібні або медики, або правоохоронці, ми переадресуємо ці виклики на наших колег.
Зрозуміло. Дар'я, може розкажете, що плануєте найближчим часом? От найближчий місяць, так коротенько, бо в нас часу дуже мало залишилось. Ну, ми плануємо, от у нас ви вже затронули тему безпека на воді. Плануємо охопити профілактичними рейдами якомога більше тих територій, де є водойми, бо, на жаль, у нас офіційних дуже мало, а люди купаються будь-де. Ну і у нас всі державні свята ми відзначаємо. От футбол чекаємо в суботу, сподіваємося, що нас також порадують. І багато у нас акцій є з підтримки. От у нас будуть акції з підтримки тварин, які безпритульні, бо як такі от служби, яка завжди допомагає і котиками, собачками, кажанами, зміями, усім іншим. Ми також намагаємося цю соціальну складову доносити до людей, що треба цінувати кожне життя, незважаючи, це тварине життя або це людське життя. І ніколи не здаватися, як ваше життя викрили. І у нас діти зараз, усі пожежно-рятувальні частини, вони відкриті зараз, канікули, ми готові приймати табори, які пришкільні, або просто групами людей. Тобто цікаво, приходьте, ми дамо полазити, пофотографуватися, розкажемо, поміряєте. І, бо я вважаю, що людина повинна знати ту пожежну частину, яка є в її районі, і бачити в лице тих людей, які 24 години на добу не сплять, аби з нами нічого не сталося. Дар'я, дуже дякую вам, що ви сьогодні прийшли і розказали про свою службу. Дякую вам за запрошення. Бажаю вам успіху. А я нагадаю, що всі випуски програми «Шах і мат» ви можете подивитись на сайті телеканалу «Відкрите» Open TV Media, YouTube-каналі, а також на офіційній сторінці телеканалу «Відкрите» у Facebook. На все добре!